У поліції звітують про перші карантинні вихідні. В місті склали 15, а в області – 39 адмінпротоколів за порушення правил, встановлених Кабінетом міністрів. Дотримання норм перевіряють спеціальні рейдові групи, повідомляють в ГУНП області. Протоколи складаються переважно на керуючих об'єктами господарювання – ресторани, кафе, бари тощо. Загалом, з початку дії карантину складено понад 900 протоколів за статтею 44.3 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді накладення штрафу від 17 до 34 тисяч гривень для громадян та до 170 тисяч гривень для посадових осіб, йдеться в повідомленні правоохоронців. Нагадаємо, підприємці міста та області протестували проти введення карантину вихідного дня. В п'ятницю, 13 листопада, позачерговий виконком міської ради звернувся до Кабінету міністрів, щоб ті скасували рішення уряду про карантин вихідного дня, як таке, що є сумнівним з точки зору епідеміологічної ситуації, але точно завдасть шкоди економіці громад і країни в цілому, та передати повноваження про встановлення карантинних обмежень органам місцевого самоврядування.